На нашій парафії існує майстерня промо любові, де люди з особливими потребами мають можливість зустрічатися, спілкуватися, реалізувати себе, свої можливості. Хоч вони є обмеженими, але в міру того, що вони можуть, вони мають можливість приносити користь суспільству, людям. Ну і між собою так само бути разом, бути в спільноті, перебувати, виконувати такі працю, яка для них є посильною. Ось подушечки шили, набивали їх холофайбером, синтепоном, що в нас було підручні матеріали, вони ще не до кінця готові. Готова подушечка виглядає ось так. На наших поличках можете побачити також їхні вироби, різні коралики до вишиванок, до різних свят, до свят. Вони виготовляють свічки, тобто частину, десь щось роблять самі, десь щось тільки разом з асистентами роблять якісь дії, м'які іграшки. Різні атрибути до свят, домашні. Зараз ми маємо нове захоплення. Це різні вироби з плюшевої пряжі. Ось Таня наша плете такий шар, снуд, буде жіночий снуд. Так, це буде снуд. Шарфики плетуть у нас Ігор, Андрійко. В них ця справа починають вони. Так досить, ну, не швидко, але потім, коли навчаться, то це у нас будуть такі шарфики. Ми готуємося до ярмарки, так? Отакий Ігорка і такий ось Андрійко плете. Василько плете подушечку. Теж, ну, яка вона буде, тут ще важко зрозуміти, але, скажімо, дехто плете візерунки простіші, а дехто має складніші, так. От, наприклад, Мартуся, Таня, вони плетуть тут трошки складніший візерунок, ніж цей, що є у нас, припустимо, в Андрійка. Ось, вони трошки різняться. Ось. Тобто, кожен по своїх, за своїми можливостями.